В облдержадміністрації вирішили повернутися до давно замороженого дорожнього будівництва. Йдеться про дорогу в обхід Сухого лиману, яка останні кілька років використовується одеськими шумахерами для проведення не особливо легальних змагань. Щоб оживити проект будівництва, в ОДА зібралися представники Таїровської і Авангарської громад, а також керівництво служби автомобільних доріг в Одеській області. Будівельно-монтажні роботи на об'єкті були розпочаті ще 2007 року. Проте процес зупинився через брак фінансування. Для реалізації проекту в першу чергу необхідно вирішити питання відчуження земельних ділянок у власність та виконати коригування робочого проекту, який був розроблений ще 14 років тому. У службі автомобільних доріг Одеської області відзначають, що нинішня дорога, яка з'єднує селища Таїрово і Авангард, проходить через зону житлової забудови. З кожним роком інтенсивність транспортного руху зростає, констатують у службі. Це призводить до аварійних ситуацій. Наявна дорога не відповідає затребуваним параметрам. До того ж, перетинається із залізницею в двох місцях.